Це старий довоєнний будинок. Зовні – непримітний коридор. Мольберт на дверях вказує на те, що адресою ми не помилилися. Заходьте, будь ласка. Художник Рустам Давлетов запрошує нас у свою творчу квартиру-студію. Одразу потрапляємо у вітальню. Тут, каже господар помешкання, він зазвичай малює та проводить майстер-класи. А раніше це була стара захаращена кімната. Будинок з 1918 року. Що починав робити, це просто облаштував тут площину і замінив вікна і зробив такий декор під стіну старовину. Тут були прямі вікна. І побачив, що формується така напіварочка, і я думаю, ну так і залишу. Стіни прикрашають приблизно 200 картин. Рустам Давлетов каже, із кожною роботою пов'язані приємні спогади. Надихають і дрібнички. Кожна з історією. Ось цей колись знайшов на розпродажі, навіть на секонд-хенді. І мені сподобалося тим, що це такий інтер'єрний додаток, чоловіча ваза з квітами. Тут має такий подарунок і абсент Ван Гога, ще навіть не пробував, не надпивав. Магічна куля. Наприклад, ось такий в мене з'явився в інтер'єрі мій домовий. Знайшов його, як закидав дрова в пічку. Червона гітара теж доповнює інтер'єр. Рустам пояснює, це нагадування про його музичне минуле. Навіть її можна побачити в фільмі «Назад в майбутнє», де Мартін Макфлай грав на випускному. Художник показує імпровізовану спальню. Дерев'яне підвищення та сходи він самостійно змайстрував з дерева. Вирішив зробити, облаштувати, оскільки висота стелі дозволяє, облаштувати такий другий ярус в такому стилі лофт, використовуючи балки з дерева, натурального, звичайно, сосна. Коридор Рустам Давлетов перетворив у міні-кухню. Зроблена така стилізована під французький якийсь двор. На французькій мові написані слова з пісні і картина стилізована під цей інтер'єр. Це така зона, де в Франції можна пообідати, а прийняти ванну в Італії. Ванна-кімната в італійському стилі – родзинка помешкання. Її Рустам переобладнав з кухні. Крісло, принесене з горища, реставрував. Є тут і венеціанські маски, а внизу – слова з італійських пісень про кохання. Увагу одразу привертає картина. Тут зображені три діви, які купаються, але ми на них бачимо знизу. Тобто з ванни можна спостерігати, ми тут під водою. Тут навіть облущена штукатурка має естетичний вигляд. Я постійно не міг забілити нормально стіну, обсипалася. Тут була зона кухні. Раз не можу причепити, наліпити шпакльовку, значить я її здеру повністю до цеглу. Рустам каже, уже звик до того, що його помешкання привертає увагу. Та головне, тут усе надихає творити.